Ну, а українці, звичайно, добре використовують зброю, яку Сполучені Штати Америки надало нашим захисникам на суму понад 8 мільярдів доларів. Про це заявив чиновник Міноборони Сполучених Штатів, ім'я якого не розголошується. За його словами, наступ росіян сильно сповільнився, у деяких районах взагалі він просто зупинився. А є регіони, де мають навіть відходити. Щодо санкцій, то чиновник вважає, що вони тільки зараз починають показувати свій ефект. Так великі російські державні компанії втратили від 70 до 90% своєї ринкової капіталізації. Близько тисячі транснаціональних компаній призупинили роботу в Росії. Інфляція у РФ зростає до 20%, а також російський фондовий ринок втратив третину вартості. Як вважає американський чиновник, це тільки початок